До початку змагань готується спортсмен зі Львова Роман Наумчук. Минулого року він зайняв перше місце на чемпіонаті світу в Італії, встановивши рекорд серед юніорів. Гирід вагою 32 кілограми, по довгому циклу я підняв 35 разів. В Тернополі, напевно, третій раз, як мінімум. Минулого року був чемпіонат України, тут проходив я. Виграв його по асоціації гирьового спорту. Два роки тому я приїжджав на відкритий, ну такий же самий відкритий чемпіонат Тернопільської області. Ну, головне вистояти 10 хвилин і хочу попрацювати, побачити, на що я натренувався, як і на що можна розчитувати в подальшому. Перед початком турніру головний суддя Михайло Дем'янюк розповідає, які завдання стоять перед спортсменами. Задача в них така: за 10 хвилин підняти максимальну кількість разів над головою. Дві гирі по 24 кілограми. І хто більше підніме, той буде в кожній ваговій категорії, той буде переможцем. На цьому чемпіонаті формується збірна області, яка на наступний рік буде представляти на відкритих чемпіонатах, всеукраїнських турнірах, чемпіонатах України. У нас в лютому чемпіонат України має бути в Житомирі. І звідси вже будуть їхати хлопці, які, якщо будуть продовжувати тренуватись, підтримувати форму, розвиватись, то будемо їхати на чемпіонат України. Змагання розпочинає перша п'ятірка спортсменів. Василь Середюк з Тернополя займається гирьовим спортом понад 20 років. Він піднімає гирі вагою 32 кілограми кожна. Мої досягнення – два рази став чемпіоном світу по гирьовому спорту і два рази чемпіон Європи з гирьового спорту. Останні змагання відбувалися два тижні назад в Сербії, де я в складі збірної виборов срібну медаль. Останній раз підняв 32 гирі 70 разів за 3 хвилини. Юрій Кривокульський з Влащинець Лановецького району – один з наймолодших учасників чемпіонату. Йому 11. Гирьовим спортом займається 3 роки. Я підняв 12 кілограм, гирю 12 кілограм, найбільше це 45 разів. Сьогодні я найбільше маю зробити це приблизно 200 разів. Руслан Бойко з Бучача на чемпіонат приїхав як учасник і як тренер. Я привіз своїх вихованців, це і студенти мої, і учні спортивної школи. У нас команда 12 чоловік. Гирьовий спорт, він не є настільки видовищний, ще як інші види спорту, тому що вправа сама монотонна, і тому вона вимагає не тільки таких м'язевих зусиль, але й вольових зусиль. Розумієте? Тобто на фоні втоми спортсмену тяжко боротися з втомою, але якщо він проявляє волю, відповідно бореться на помості і старається показати свої кращі якості. Це, в принципі, одна із таких ключових моментів. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.